Від самого ранку пан Михайло доставляє гарбузи на прилавок самообслуговування. Каже, далі продаж іде без нього. Замість касового апарату – 3-літрова банка. А ціни є на кожному товарі. Від кількості городини розбігаються очі. Цьогоріч ми маємо 68 видів гарбуза. Проте до вечора половини жовтих красенів тут вже не буде. Зметуть. Ажіотаж напередодні Хеллоуіну продавець відчуває вже кілька тижнів поспіль. Підготовка йде 3 неділі. Навіть були такі, їхав гурт, виступали з Києва, цілий автобус дівчаток. І водій зупинив, заїхав сюди, зупинив, вони загрузили біля 1000 гарбузів. Ми на Хеллоуін вибираємо гарбузи, маленькі для прикрашання приміщення. Будемо сьогодні вирізати. А поки одні оздоблюють свої помешкання гарбузами, інші обирають маски. Популярні цьогоріч – найстрашніші. Або ж на політичну тематику. А ще різні черепи, павутиння та навіть штучна кров. У карнавальній крамниці цілий день немає відбою від покупців. Люди підбирають різні образи, цікаві. Тобто костюми стають складнішими, образи стають складнішими. Беруть багато гриму, тобто вже підбирають такі моменти і перуки для вампірів, для героїв з популярних фільмів. Зізнаються, ціни дещо підвищили на свята, проте небагато. Маска коштує від 50 до 250 гривень. Від такого захоплення демонічними образами львів'ян на Хеллоуін священики здивовані. Цей день називають не святом, а гріхом. Колись, якщо ми уважно читаємо Біблію, була велика битва на небі. І світлі ангели боролися з темними і під проводом архістратига Михаїла скинули їх під небеся. Вони зараз є під небесі, вони мають вплив на себе. І тому прикликати їх на себе не вартує. Якщо молоді на думці лише карнавал, старше покоління передень всіх святих проводить на кладовищах за традиційним прибиранням могилок рідних. Молю за його душу на тій вербичці кожен божий раз. І зато не треба забувати. В основному вшановувати пам'ять родичів львів'яни прийдуть на могили у пам'ятну суботу. Натомість маскарадний Хеллоуін – не більше, ніж маркетинговий хід, твердять богослови. Адже ціна костюма може сягати і 3000 гривень, а пам'ять і молитва – безцінна. Вікторія Хома, Любомир Дяк. Правда наживо. Телеканал НТА.